Винтики много? Два. Так. Прошнуровано, пронумеровано. Є. Ось так відкривали перші надіслані документи учасників конкурсу, що хочуть працювати на міських автобусних маршрутах. Нагадаємо, в Чернігові розробили нову транспортну мережу, а всі угоди з транспортниками анулювали. Тепер комісія наново визначає, хто буде обслуговувати чернігівців. Головна вимога цього договору буде оновлення, поступове оновлення транспортних засобів міста Чернігів. Це найважливіше, тому що стан транспорту, який є зараз в Чернігові, по всім опитуванням, і ми самі це бачимо, він не влаштовує містян. І ті автобуси, ті маршрутки, які пересуваються зараз нашим містом. 11 перевізників подали документи на всі 37 маршрутів. Серед них 10 чернігівських підприємств та один новий – з Києва. Найбільший претендент – ДП «Пассервіс», що претендує на 23 маршрути. На другому місці – «Таксосервіс», що зробив заявку на 13 маршрутів. Всі інші готові взяти на себе куди менше. Міський голова підписав розпорядження. Чому комісію очолює непрофільний заступник Олександр Кириченко, я не знаю. Але, наскільки мені відомо, було ряд звернень від перевізників, від громадськості, яка просила міського голову, щоб це була нейтральна, незаангажована людина. Мене важко звинуватити в там впливі чи в зв'язках з кимось з перевізників. Для мене всі рівні. Тому наша головна задача – цей конкурс провести максимально відкрито. Комісія ще перевіряє папери та вже з 13 по 20 грудня буде дивитися автопарк претендентів. На 23 грудня запланований вже другий етап конкурсу, де рахуватимуть бали перевізників. Головне, що передбачають нові умови договорів – це гідні умови перевезення для містян. Серед них – оновлення автопарку протягом 2 років і дотримання графіку руху по маршруту.